Ми знаходимося на стадіоні, Тернопільському міському стадіоні, який є комунальною власністю Тернопільської міської ради, де проводять домашні матчі Тернопільська Нива і футбольний клуб Тернопіль. Ви бачите, стадіон весь в снігу. Це пов'язано з тим, що протягом останніх двох тижнів, це 15-16 березня і 22-23 березня, над Тернопільщиною, в тому числі над містом Тернополем, пройшов циклон з Балкан, який вкрив Тернопільщину великою кількістю снігу, в тому числі, ви бачите, тут велику кількість снігу, тільки що було вимірено висоту снігового покриву, який знаходиться безпосередньо на трав'яному газоні стадіону, який склав 45 сантиметрів. А тепер хочеться до слова запросити Олександра Яковенка, начальника кошторисного відділу облавтодору, для фахового коментаря. Будь ласка. Буквально останніми днями, 22-24 числа березня місяця, наша область була в зоні впливу потужного циклону, внаслідок чого випала велика кількість снігу. І за попередніми підрахунками, от, врахувавши от, існуючу товщину снігового покрову, який сформувався в межах до 0,5 метра, ми от, це щойно засвідчили, то обсяг снігу, який в даний час знаходиться на цій спортивній споруді, складає не менше 5 тисяч кубів. Я маю на увазі як стадіон, як футбольне поле, бігові доріжки, значить, трибуни, а також прилеглу територію. І, звичайно, це великий і значний обсяг робіт, якщо стоїть питання його прибирати. Ну, враховуючи, що футбольний газон потребує значить, малопотужної снігозбиральної техніки, тому що важку техніку не пустиш, це можна просто зруйнувати газон і що сказати, понести великі збитки в майбутньому. Через те попередньо можна тільки прокоментувати. Якщо сюди запустити малопотужну снігозбиральну техніку, далі забезпечити тут навантаження і перевезення снігу в місця складування, ну, це, як правило, в межах Тернополя, це також десь 6-7 кілометрів перевозки автомобільним транспортом, то цих 5 тисяч кубів снігу, злеженого, спресованого, значить, я вважаю, що надзвичайно трудомісткий це процес і дуже тривалий в часі. Ну, крім того, слід відзначити, що за попередніми підрахунками вартість робіт по прибиранню і вивезенню снігу складе більше 100 тисяч гривень. Повторюю, це попередні підрахунки, тому що, зокрема, це залежить також і від того, якою технікою буде прибиратись і в які терміни. Від себе хочу сказати, як давній прихильник Ниви, я хочу, щоб зустрічі нашої команди з її спортивними суперниками відбувалися тільки на хорошому газоні, при повних трибунах і при підтримці прихильників. Ми любимо класний футбол.